Леонід Столяренко – переселенець з Харкова. 2 роки, як з дружиною переїхали до Ужгороду. Пенсіонер втратив зір після хвороби майже рік тому. Проте відвідувати театр подружжя не перестало. Кажуть, це єдине, що радує. Ми в Харкові ходили в театр. І тут можливість ходили, покупали спочатку білети поначалу, а потім зараз приглашають нас, навіть безплатно приходимо. З удовольствием, ну, в тому діло, що я не бачу, можу тільки кое-що слышати, і все, що це саме. І так от. Просто я хожу з ним, і вона ходить з ним, вона коментує, що-то, розумієте. Ми приходимо, ходимо. Ходимо сюди, часто сюди ходимо, сідаємо на перший рядок і дивимося, я йому розповідаю. Відтепер за допомогою спеціальних наушників аудіовізуалізацію вистави забезпечать у театрі. Зараз ми тестуємо радіозв'язок. Тобто, як ви будете по наушникам чути? Наприклад, п'єсу вам диктує людина через мікрофон, а ви слухаєте то в наушниках. Тобто, такі це тестовий режим, а далі як вже буде, подивимося, намагатися будемо, щоб все вийшло. Прошу, будь ласка. Нормально. Професіонал, слідкуючи за тим, що відбувається на сцені, передає атмосферу постановки словами у мікрофон. Спираючись, встає з візочка, прямує до столу, роздивляючись візерунки на горняті, з полегшенням, здивовано. На виставі також група людей з порушенням слуху. Для них запросили фахівця з жестової української мови. Я не можу на це дивитися. Вона там стоїть і плаче. Щоб вони, як кажуть, могли побачити, що таке театр. Не тільки, як кажуть, а щоб вони порозуміли кожне слово. Ну, я згодилася, щоб я переклала їм. Я тільки за того, що, як кажуть, вони обмежені. Фільми дивляться тільки субтитрами, якщо без субтитрів, а якщо вони будуть іще змогу побачити театр. Більшість з них вперше в театрі. Можливість відвідати виставу, а ще й розуміти, що говорять актори – слушна ініціатива. Перше на такій процедурі. Мені, наприклад, цікаво було про ці програми поучаствувати, послухати, як це буде далі проходити. От. Чи я все зрозумію? У мене проблеми з слухом. Він приїхав в Ужгород з Луганська. І він перший раз в театрі. Каже, нормально, добре. Уперше в Муздрамтеатрі показали виставу для людей з порушенням зору та слуху. Протестували на одній із прем'єр сезону «Кольори», аби зрозуміти, як покращити безбар'єрність. І це тільки перші кроки для забезпечення інклюзивності театрального простору. З метою виконання стратегії по безбар'єрному простору саме у нас в театрі, ми розробили план заходів і дуже багато етапів, які ми плануємо виконати. Ми виграли грант від УКФ, Українського культурного фонду, в рамках якого буде облаштування кнопок виклику, табличок із шрифтами Брайля. Також це буде облаштування пандусу при вході до театру, службовому вході та вході до малої сцени. Також ми плануємо зробити такий мобільний пандус, який буде на підйомі до 2-го поверху. Він буде опускатися і підніматися, тобто на візочках буде змога завжди доїхати на 2-й поверх. Наші працівники обов'язково будуть допомагати в цьому. Наталія Васянович каже, такий досвід наближає театр до більшого кола людей, які хочуть його відвідати і відчути.